66-й міжнародний автосалон у Франкфурті на Майні. Понад 200 світових прем'єр від 1100 компаній з 39 країн. Площа павільйонів співставна 33 стандартним футбольним полям. Протягом декількох тижнів спеціалісти працювали на усю потужність, аби підготувати павільйони та відкриті майданчики для преси, клієнтів та відвідувачів. Автосалон у Франкфурті по-справжньому міжнародний. Окрім відомих автомобільних компаній, тюнінг-ательє та передових розробників з усього світу, були акредитовані 7 тисяч журналістів з 87 країн. Цьогорічний франкфуртський автосалон – вітрина, що демонструє інноваційне та безпечне майбутнє. Автономні транспортні засоби з автопілотом. Злиття автомобільного і цифрового світу в єдине ціле. Майже на кожному стенді можна знайти ключові меседжі. Полегшена конструкція, гібридні силові установки, двигуни внутрішнього згорання, що мають значний потенціал для оптимізації, невеликий об'єм, більший надув. Сучасні мотори і бензинові, і дизельні споживають рекордно низьку кількість пального і викидають мінімум брудних речовин. Електричні транспортні засоби, які не лише зберігають атмосферу та позбавляють нафтової залежності, а й створюють особливий психологічний комфорт та гармонію. Однією з найбільш очікуваних прем'єр у класі ультракомпактних автомобілів на франкфуртському автосалоні став новий Smart Photo Cabrio. Попереднє покоління цієї крихітки зі складеним верхом стало дуже популярним і розійшлося по усьому світу накладом понад 220 тисяч автомобілів. Новий кабріолет відразу упізнаєш. Це звичайний смарт, тільки без твердого даху. Знайомий силует, невеличкі звіси, решітка радіатора з шестикутними отворами у вигляді бджолиних сот, ромбоподібні фари, чисті лінії та форми. Варто лише натиснути кнопку, і звичайний на перший погляд смарт перетворюється на повноцінний кабріолет. М'який верх складається і розкладається усього за 12 секунд. Причому робити це можна у будь-який момент, навіть при максимальній швидкості 155 км за годину. Скласти дах можна і дистанційно, за допомогою ключа. Новий дах зроблено за фірмовою технологією «Трітоп». Зовнішня оболонка знімної конструкції виготовлена з надміцної тканини з прошарком гуми. Внутрішня площина оздоблена приємною на дотик сумішю поліестеру та бавовни. Товщина такого сендвічу становить 20 мм. Придивившись, можна побачити, що задня стійка стала вужче, ніж у купе. Усередині видніється силова поперечина між задніми стійками. Кузов нового Smart Cabrio має на 15% більшу жорсткість за попередника. Серед матеріалів широко застосовані надміцні, гарячі формовані багатофазні сталі. Новинку створювали з урахуванням усіх міжнародних методик випробувань на пасивну та активну безпеку. Кабріолет успішно пройшов краш-тести за внутрішньозаводською методикою компанії Mercedes-Benz, яка виставляє більш жорсткі вимоги, ніж міжнародні агенції з випробування автомобілів. Зокрема, новий смарт без проблем склав тест з переворотом, коли автомобіль падає під невеликим кутом з півметрової висоти на дах. Під час такого випробування усе навантаження припадає на одну з передніх стійок. Довжина нового автомобіля усього 2 метри 70 см, ширина 1 м, висота трохи більше, ніж 1,5 метра. Порівняно з попередником, дебютант має більший багажник – 260 проти 230 літрів. Лінійка силових агрегатів дісталася кабріолету від купе.
Це два трициліндрові двигуни. Перший атмосферний потужністю 71 кінська сила, що розвиває крутний момент 91 ньютон-метр. Другий мотор досягає потужності у 90 кінських сил при об'ємі усього 900 кубічних сантиметрів. Крутний момент при цьому становить 135 ньютон-метрів. Обидва силові агрегати можна оснастити або п'ятиступеневою механікою, або шестиступеневим автоматом з двома щепленнями. Середня витрата пального у змішаному циклі для усіх версій складає приблизно 4,5 літра бензину на 100 кілометрів. Майбутнім власником нового смарту виробник запропонував широкі можливості індивідуалізації. Приміром, тканину даху можна замовити в одному з трьох кольорів яскравої палітри – джинсовий червоний або вугільно-чорний колір. Внутрішня обивка стелі має в усіх випадках сіре забарвлення. Є широкий вибір колісних дисків розмірами 15 та 16 дюймів. Також можна обрати спорт-пакет із заниженою на 10 мм висотою підвіски. Для нового малюка можна замовити чималу кількість різноманітних додаткових опцій. Фірмову мультимедійну систему з функцією MirrorLink дозволить відтворювати музику через акустичний процесор, який забезпечує натуральне звучання. Причому музику можна слухати не лише з компакт-диску або флешки, а й синхронізувати з автомобілем плеєр власного мобільного телефону. Подбали і про активну безпеку. У базі новий смарт серед іншого оснащений АБС з електронним розподілом гальмівного зусилля, розумною системою стабілізації, яка здатна протидіяти сильному бічному вітру, помічником при старті вгору та системою моніторингу тиску у шинах. Опційно доступні система попередження про можливе зіткнення, система стеження за дорожньою розміткою, камера заднього огляду та інші корисні речі. Європейські дилери почнуть розглядати попередні замовлення на цей кабріолет уже в листопаді. А у салонах дилерських компаній «Автокапітал» «Поту Кабріо» з'явиться улітку наступного року. Вартість новинки поки невідома. Шоу-стопером стенду «Сітроен» на франкфуртському автошоу став концепт «Кактус М». Цього разу на базі нещодавньої новинки кросовера «Кактус» побудували ностальгічний кабріолет для активного відпочинку. У процесі створення машини дизайнери надихалися утилітарним відкритим позашляховиком на ім'я Мехарі, що випускався брендом із 1968 по 87 рік. Citroën Cactus M – це одна із зірок франкфуртського автосалону. Це не просто концепт-кар, це інтернаціональний SUV, що демонструє, у якому напрямку буде розвиватися компанія Citroën. Cactus M – демонстрація наших найсміливіших і найцікавіших ідей. Він наче ковток свіжого повітря, він яскравий і не схожий ні на кого. Салон концепту виконаний із синтетичної тканини, яку легко мити. А у підлозі навіть зробили дренажні отвори для зливу води після такого миття. Усе продумано для максимального комфорту та зручності людей, що відправились на відпочинок до моря. Наприклад, для швидкого доступу на другий ряд справа і зліва по борту є сходинки. Більшість зовнішніх панелей Cactus M виконані з особливого термопластику. По-перше, це дозволяє істотно знизити вагу машини, а по-друге, відмінно захищає автомобіль від дрібних ударів, подряпин, солоної води та піску. Передні і задні стійки кузова оздоблені деревом і мають кріплення для двох серфінг-дошок. Оригінальний концепт має вельми компактні габарити. Довжина становить 4 метри 16 сантиметрів, ширина 1 метр 77 сантиметрів, хоча колісна база доволі велика – 2 метри 60 сантиметрів. У рух автомобіль приводить 110-сильний бензиновий двигун Pure Touch об'ємом 1,2 літра, оснащений системою Start-Stop. Він працює у парі з новою шестиступеневою автоматичною коробкою передач EAT6. Середня витрата пального менше 5 літрів на сотню кілометрів подорожі. Мехарі не має системи повного приводу, але з легким бездоріжжям допоможе впоратись функція Grip Control, що виконує роботу блокування диференціала. Крім того, компанія Bridgestone розробила для концептуального кактуса спеціальні шини Tall and Narrow, які взуті на витончені 19-дюймові легкосплавні диски. Цікава і незвичайна конструкція даху трансформера. Він у похідному положенні захований у багажник. Розкладається вручну і кріпиться до елементів кузова спеціальними клямками.
на стоянці ж він легко перетворюється на намет висотою 1,8 метра. Правильну форму даху формують три труби, які надуваються за допомогою компресора, установленого у задній частині машини. У салоні перевтілення тільки продовжується. Оригінальний механізм трансформації дозволяє перетворити заднє сидіння у спальне місце для двох чоловік. Люди можуть спати у повністю відкритому автомобілі або встановити дах з наметом. Навряд чи «Кактус М» повторить успіх «Мехарі», який майже за 20 років виробництва випустили чималим накладом у 150 тисяч примірників. Хоча б тому, що «Сітроен» взагалі не планує його виробництво. Принаймні, поки що. Менш цікавий стенд братів-французів на ім'я DS. Нагадаємо, нещодавно марка DS стала окремим преміальним брендом концепту PSA. І не дарма. Модель DS4 виявилась досить популярною, і з моменту свого дебюту у 2011 році DS4 розійшлась по світу накладом близько 115 тисяч примірників. Оновлена версія, напевно, збільшить цю цифру, тим паче європейські продажі автомобіля стартують вже в листопаді. Оновлений DS4 отримав широкі можливості персоналізації екстер'єру. Вибір варіантів забарвлення даху, спойлера, зовнішніх дзеркал і колісних дисків. Загалом для нового DS4 запропоновано 38 комбінацій забарвлення кузова. Ми презентуємо два нових DS4 – DS Hatchback та DS Crossback. Обидва авто виділяються новою передньою частиною, логотипом DS, новими фарами зі світлодіодами. Взагалі тут чимало нових деталей, які створюють характер авто як зовні, так і всередині. Наші клієнти зможуть створити, так би мовити, свій дизайн завдяки можливій персоналізації. А це, повірте, реально, адже існує 38 варіантів. Уперше серед усіх автомобілів концерну PSA оновлений DS4 отримав мультимедійний комплекс із софтом Apple CarPlay та Android Auto і 7-дюймовим дисплеєм. Завдяки функції New Mirror Screen він дублює функції смартфонів з операційною системою Android або ISO. Крім того, система оснащена функцією розпізнавання мови, за допомогою якої можна диктувати і відправляти SMS-повідомлення. У технічній частині також багато новинок. Це і доопрацьована підвіска, і, звичайно, нова лінійка силових агрегатів. Так, для оновленого DS4 запропоновані 6 турбобензинових і дизельних моторів, а також кілька варіантів трансмісій. Йдеться про бензинові мотори Pure Touch і THP потужністю від 130 до 210 кінських сил. У парі 130 і 210 сильними версіями працюватиме 6-ступенева механіка, а от покупці 165 сильної версії отримають новий 6-ступеневий автомат. Для тих, хто любить пригоди і авантюрний антураж, на стенді DS презентували новинку DS4 Crossback. На відміну від звичайного хетчбека DS4, кросовер Crossback має інший оригінальний передній бампер, збільшений на 30 мм кліренс, декоративні накладки на колісні арки, колеса більшого діаметру, а також рейлінги на даху. Та придивившись, розумієш, не такі вони вже й далекі родичі. Покупці DS4 Crossback спочатку зможуть обирати з-поміж двох варіантів моторів – бензинового Pure Touch 130 CNC з 6-ступеневою механікою і дизельного Blue HDI 120, який буде доступний із 6-ступеневою механікою і автоматом. У переддень відкриття автомобільної виставки у Франкфурті корпорація Kia Motors презентувала нове покоління свого бестселера Kia Sportage та європейську версію флагмана лінійки Kia Optima. Новий седан Kia Optima – серйозний гравець серед конкурентів у D-сегменті. Світова прем'єра новинки пройшла у квітні цього року на автосалоні у Нью-Йорку. Ну а у Франкфурт корейці привезли європейську версію. Вона, за прогнозами представників Kia, має стати успішнішою попередниці. Інженери Kia ретельно попрацювали над автомобілем. У новинки не просто інший дизайн кузова, сам корпус у півтора рази міцніший, ніж у попереднього покоління. Салон став
став більш просторим, адже новий автомобіль виріс за розмірами. Збільшився і об'єм багажного відсіку до 510 літрів. Паркуватись та виїжджати на щільно заставлених машинами майданчиках тепер буде значно легше. До ваших послуг можуть бути надані камери кругового огляду та 8-дюймовий опційний екран. Майбутніх власників також порадують сучасні системи безпеки на зразок активного круїз-контролю або системи автоматичного гальмування. Інтелектуальна навігація TomTom збереже ваш час, прокладаючи маршрут, враховуючи затори і дорожні роботи. А ще попередить, де стоять камери на дорогах, який прогноз погоди і так далі. Ще однією корисною функцією стане система бездротової зарядки мобільних телефонів. У нагоді стане також нова підсвітка з електронним управлінням амортизаторів. Ця інновація дозволить зробити ходову частину більш комфортною або більш спортивною, залежно від якості дорожнього покриття або манери керування. Для Європи будуть запропоновані як бензинові, так і дизельні двигуни. Дволітровий бензиновий мотор розвиватиме від 150 до 163 кінських сил, залежно від ринку. А дизель об'ємом 1,7 літра видаватиме 141 конячку. Вже у 2016 році вперше розпочнеться випуск Optima у кузові Universal. На цю модель нетерпляче очікують дилери Kia у Європі. Та й українських прихильників цього типу кузова останнім часом стає усе більше. І зараз ми знаходимося на стенді Kia, не случайно, тому що буквально недавно було презентовано дві дуже успішні і головні моделі в лінійці бренда Kia. Це абсолютно новий Kia Sportage і Kia Optima. Эмоции переполняют на самом деле, потому что это очень важно, я еще раз повторюсь, для не только для европейского рынка, но и для рынка Украины. Я, пожалуй, начну с Kia Optima, потому что это такая флагманская модель, и когда в 2010 году автомобиль был представлен миру, это послужило таким своеобразным катализатором пятилетнего преображения бренда в целом. И работы шеф-дизайнера Питера Шрайера, который мы видим, действительно проделал колоссальную работу с тремя основными штаб-квартирами, которые находятся в Германии, в Корее и в Америке. И соотношение инноваций, технологий, дизайна, цены полностью перевернули отношение к модели клиентов, и действительно это был такой ошеломляющий успех. И мы возлагаем большие надежды на Kia Optima, потому что уже в 2013 году в Украине автомобиль получил престижную премию «Автомобиль года», поэтому мы ожидаем, что эта новинка, она повторит успех. Kia Sportage за усю його історію на ринку показав себе з кращого боку і встиг закріпитись на почесному місці бестселера. Визнання успіху підтверджене численними престижними міжнародними преміями, зокрема J.D. Power. До речі, в Україні Kia Sportage став автомобілем року 2011 у класі кросовер SUV. Отже, інтерес до презентації нового покоління Kia Sportage на франкфуртському автосалоні просто шалений. Сьогодні ми побачимо новий Sportage. Фактично, це світова його прем'єра. Ми дуже пишаємося цією моделлю. По-перше, вона дуже успішна. Це чудовий автомобіль із спортивною зовнішністю. А для нас це черговий крок, коли ми вдосконалюємо його з точки зору пропорцій, з допомогою нової зовнішності передньої частини, що відповідає загальним рисам модельного ряду Kia. Четверте покоління кросовера отримало фірмову решітку радіатора у стилі ніз тигра із значними стилістичними змінами. Новий сміливий дизайн, що відображає спортивність та відчуття потужної енергії. Образ новинки розроблявся у європейській студії дизайну Kia у Франкфурті за участю спеціалістів дизайнерських центрів у Нам'яні, Корея та Ірвайні, Каліфорнія. Також у Sportage виросла колісна база плюс 30 мм. На перший погляд не так і багато, але завдяки цьому у салоні стало просторішим. Причому найбільше пощастило водієві і передньому пасажирові. Простір для ніг збільшився на 19 мм,
а задні отримали 7. Корейці кажуть, що саме цих міліметрів багатьом людям для відчуття комфорту у старому Sportage якраз і не вистачало. До того ж, самі задні крісла стали більш зручними. Вони регулюються за нахилом і установлені трохи нижче. У більшості комплектацій буде опція електрорегулювання крісел у 10 напрямках. Більшим став у новачка і багажник – 503 літри. До того ж, поріг відсіку опущений на 50 мм. Це має полегшити завантаження. Міліметри, літри – повною мірою практичність автомобіля можна буде оцінити хіба що на дорозі. А от салон у Kia зробили значний крок уперед. Віднині центральна консоль трохи повернута до водія. Якість матеріалів на більш високому рівні. Про бюджетні компроміси тут давно забули. У центрі торпедо – великий сенсорний екран, розмір якого у багатьох комплектаціях сягне 8 дюймів. До того ж, тут покращена шумоізоляція, товстіше скло у дверцятах, більш ефективні ущільнювачі. Sportage буде оснащуватися новими моторами. Для Європи автомобіль отримає бензиновий 1,6-літровий двигун на 132 кінські сили, а ще три дизельних – один об'ємом 1,7 літра на 115 кінських сил, інші два – по 2 літри на 136 та 184 кінські сили. Крім того, уперше з'явиться заряджена версія з турбоагрегатом потужністю 177 кінських сил, який працюватиме у парі з 7-ступеневою коробкою з двома щепленнями. Врешті новий Kia Sportage у виконанні GT Line виділятиметься по-спортивно підрізаним у нижній частині кермом. Педалі отримають алюмінієві накладки, а його підвіска стане більш жорсткою. Старт продажів нових Kia Sportage та Optimum в Україні очікується на початку 2016 року. Та поки новинки будуть їхати на наш ринок, ми матимемо час поглянути ще на одного красення. У Франкфурті Kia Motors продемонстрували ще й модель Ceed. І якщо Optima та Sportage – нове покоління, то Ceed – оновлений варіант. Ми сьогодні представляємо три автомобілі. Оновлений Kia Ceed, абсолютно новий Kia Optima і так само новий Kia Sportage. Ці автомобілі, на нашу думку, мають значно посилити наші позиції на європейському ринку. Цього року в перші 6 місяців ми маємо рекордні продажі. Чи не вперше в історії ми продали 200 тисяч автомобілів у Європі за півроку. Це означає, що за рік ми можемо подолати позначку в 385 тисяч авто. Із цими трьома моделями ми лише закріпимо цей успіх на європейському ринку. Kia Ceed отримав оновлену зовнішність, змінений інтер'єр, розширений пакет опцій і широку гаму нових силових агрегатів. Обличчя компактного авто заграло іншими світлодіодними очима разом з протитуманками у хромованому оздобленні, що інтегровані у ширший бампер. Носик тигра також зазнав змін. Ззаду з'явились нові бампери та світлодіодні ліхтарі. Розширився асортимент стильних 16 та 17 дюймових легкосплавних дисків. Звісно ж, для оновленого Ceed пропонують ширший, ніж раніше, вибір силових агрегатів. Уперше для моделі C-класу буде доступний 1-літровий бензиновий мотор TGDI із турбонаддувом і безпосереднім упорскуванням. Залежно від версії, він розвиватиме від 100 до 120 кінських сил. Дизельний 1,6-літровий мотор RCDI також доступний у двох варіантах потужності – 110 та 136 сил. Оновлення Ceed співпало зі святкуванням знаменитої події в історії моделі. З моменту старту серійного виробництва компанію було виготовлено 1 мільйон Kia Ceed. Новинки ж із Баварії на цьогорічному франкфуртському автосалоні змушували серця битися швидше. І хоч уся велетенська експозиція BMW разом із вбудованим треком на чверть милі була просякнута духом високих технологій, відвідувачів з України насамперед вабив ось цей компактний кросовер. Хоча усе відносно, насправді його компактність уже в минулому. BMW X1 нового покоління виявився доволі просторим та елегантним автомобілем. Та ще й принципово новим. У будь-якому сенсі. Кожна деталь X1-2 генерації створювалася з чистого аркуша. Від переднього бампера та решітки радіатора до світлодіодних задніх ліхтарів. Та головне, що новий BMW X1 став носієм найновішої корпоративної платформи, яка, окрім технічної можливості установлення нової системи X-Drive, передбачає базовий передній, а не задній привод.
Ми говоримо про нове друге покоління X1. Його попередник дозволив нам досягти чималого успіху. В новому для себе сегменті нам вдалося продати більше 730 тисяч автомобілів. І ми були лідерами. Ринок змінюється, і ми зважаємо на це. На відміну від першого покоління, тепер ми пропонуємо X1 із повноприводною трансмісією, а також із варіантом приводу лише на передню вісь. Це зовсім нова архітектура, і це авто створене для задоволення від керування. Спершу про очевидні речі. Влаштувавшись за кермом нового X1, водій одразу помітить нове обладнання кокпіту. Кермо, щиток приборів та центральну консоль з екраном оновленої мультимедійної системи iDrive. У базових версіях сидіння вкривають практичні тканини. Однак у більш дорогих версіях салон оздоблений шкірою дакота зі вставками із дорогих порід дерева. На старті продажів кросовер отримує дволітрові бензинові та дизельні силові агрегати потужністю від 150 до 231 кінської сили. Пізніше з'явиться новітній 1,5-літровий мотор. Залежно від вибору двигуна, покупцям запропонують або шестиступеневу механіку, або восьмидіапазонний автомат Steptronic. Ну і, звичайно, систему повного приводу X-Drive як альтернативу базовому приводу на передні колеса, котрі тепер будуть пропонувати інші новинці від BMW. Устаткування нового BMW X1 буде досить багатим. Приміром, тут можна буде отримати адаптивний круїз-контроль, систему попередження з'їзду зі смуги, систему запобігання зіткнень і наїзду на пішоходів та інші опції. Автомобіль планується у трьох стилістичних виконаннях – Sportline, X-Line та M-Sport. Новий BMW 7 серії дивиться на світ лазерними очима, які вперше стали атрибутом серійного автомобіля. Власне, ці фари розробляли для футуристичного BMW i8, який вже ніби і не концепт, однак поки що не дуже масовий автомобіль. Та повернімося до нового флагмана бренду. Зовнішність 7 серії зазнала відчутних, однак не революційних змін. Візуальна машина виглядає масивнішою за попередницю. Воно й не дивно, адже автомобіль витягнувся у довжину на 19 мм і на 7 виріс у висоту. А от ширина і колісна база не змінились. Версія Long на 139 мм довше звичайної машини. Однак алюмінієво-композитна дієта, за вимогами якої будували кузов, далася в знаки. Розкішний седан став легшим на 130 кілограмів. З вуглепластику виготовлені силові елементи, центральні та задні стійки, а також центральний тунель. Двері і дах автомобіля з алюмінієм. Новий BMW 7 серії, який ми презентуємо тут на автошоу у Франкфурті, це найбільш інноваційний автомобіль у сегменті. Ми вишукуємо абсолютно новий рівень комфорту. Модель має чимало технологій, які раніше ніхто не застосовував. Чимало рішень ми випробували на проєкті i-моделей. Головне – це застосування сталі, алюмінію та карбону у правильному співвідношенні при створенні авто для зменшення ваги. Також серед новинок – голосове управління, управління жестами та застосування лазерної оптики. Серед ексклюзивних опцій у стилі хай-тек – повнокероване шасі. У обладнаного ним автомобіля задні колеса можуть повертатися на 3 градуси у протилежний бік від передніх при повільному маневруванні. Це дозволяє відчутно зменшити радіус повільних поворотів. На високій швидкості задні колеса підкеровуються на 2 градуси у той же бік, що й передні. Так автомобіль точніше змінює полосу руху. А щоб шановного пасажира не заглядали під час маневрів, новинка отримала систему Executive Drive Pro. Вона зменшує крени у поворотах, робить підвізку максимально комфортною на прямих ділянках, а також заздалегідь змінює жорсткість амортизаторів залежно від якості дорожнього полотна. Усі дані комп'ютер отримує від стереоскопічної відеокамери, навігатора і аналізу стилю керування. Загалом, бесіда про новий BMW 7 серії варта більш детального знайомства. Без сумніву, ми ще матимемо нагоду провести власний тест автомобіля. Тож зараз просто згадаємо на коня про деякі цікавинки. Мультимедійний комплекс iDrive нового покоління має сенсорний центральний дисплей і підтримує управління жестами. Thank you.
please turn right in 100 meters and then immediately turn left. У список опцій також входять система бічного бачення, елітна музика від Bowers & Wilkins, панорамний скляний дах із шістьма кольорами підсвітки і збільшений проекційний дисплей. Та серед найбільш ефектних опцій – системи дистанційного паркування. Виходите з автомобіля, натискаєте кнопку на ключах і розкішний BMW 7 серії безпечно запаркується у вузенький слот або заїде у гараж. Бінго! Джип організував європейську прем'єру спецверсій моделей Renegade та Cherokee на 66-му міжнародному автосалоні у Франкфурті 2015. Серед них ексклюзивні модифікації Night Eagle, що підкреслюють ефектний дизайн моделей Renegade та Cherokee, включають набір декоративних елементів чорного кольору, ідеально підкреслюють оригінальність моделі і унікальні можливості для персоналізації. Представлений у Франкфурті Renegade Night Eagle оснащений дволітровим 140-сильним дизельним двигуном, шестиступеневою механічною коробкою передач і системою повного приводу Active Drive 4x4. Також ми презентуємо на моторшоу спеціальні версії Night Eagle для двох моделей – Renegade, що стоїть позаду мене, а також новому Cherokee. Автомобілі доступні із повноприводною та моноприводною трансмісіями. Це пакет стилістичних елементів чорного кольору. Деталі на передній частині, на колесах, в основному акценти. Також ми презентуємо ексклюзивний колір, який ми назвали Volcano Sand. Він буде доступний лише на лімітованих версіях машин. Джип Cherokee Night Eagle відрізняють ефектні декоративні елементи темного кольору і безліч глянцево-чорних деталей зовнішньої обробки, що підкреслюють спортивний характер автомобіля. У їх числі емблема джип у передній частині автомобіля, решітка радіатора, рейлінги на даху, 18-дюймові легкосплавні диски, емблеми 4x4 Cherokee, а також тоноване скло. Cherokee Night Eagle відрізняється спортивним салоном чорного кольору з додатковими декоративними елементами Violet Silver. До переліку стандартного оснащення входять біоксенонові фари у спеціальному виконанні, передні і задні датчики паркування, система U-Connect з дисплеєм діагоналю 8,4 дюйма і навігаційною системою. Функція автоматичного включення фар, склоочисники з датчиком дощу, шкіряне оздоблення сидінь керма, двозонний клімат-контроль, електропривод дверей багажного відділення та зовнішні дзеркала з електроприводом складання. Серія Night Eagle буде випущена обмеженим тиражем. Також на стенді були представлені два шоу-кари. Wrangler Rubicon Sunriser кольору Matte Orange оснащується цілим набором оригінальних аксесуарів. Мопар, розроблених спеціально для нього, бампери з двома буксирувальними гаками спереду, призначені спеціально для бездоріжжя. Позашляхові крила, 4-дюймовий ліфт-комплект для підвіски створюють яскравий образ Sunriser. При цьому автомобіль ідеально підходить для руху у найважчих умовах. Цього року на франкфуртському моторшоу ми презентуємо два шоу-кари. Один із них – Wrangler Sunrise, він якраз позаду мене. Для нас це було завдання із стилізації. Саме так має виглядати ваш автомобіль, якщо вам заманеться випробувати свої сили на бездоріжжі. Величезні колеса, збільшений кліренс, додаткове освітлення спереду і ззаду, а також деякі елементи у оформленні інтер'єру. І це далеко не концепт. Всі деталі для переобладнання можна замовити у наших дилерів.
Створений на базі версії Trailhawk шоукар Jeep Cherokee Crawler призначений для подолання найскладнішого бездоріжжя. Це можливо завдяки збільшеному дорожньому просвіту. Крім цього, версія отримала додатковий набір обладнання Mopar, у тому числі спеціальну підвіску, позашляхові шини BF Goodrich, більш широкі крила, панелі захисту днища і підніжки. Автомобіль оснащений потужним 272-сильним двигуном об'ємом 3,2 літри V6 Pentastar, 9-ступеневою автоматичною коробкою передач і системою повного приводу Jeep Active Dry Lock.